Отже, НАТО і наші очікування, чого чекати від саміту у Вільнюсі, і чи не стане саміт розчаруванням для України? Детальніше про це зараз поговоримо із Ганною Гопко, головою управління мережі ANTS. Вітаю вас, пані Ганно. Вітаю вас із Вільнюса. Вітаю з Києва. Отже, запрошення України до членства в Альянсі, мабуть, головне очікування від саміту, ну, навіть не мабуть, точно головне. Наскільки важливою є ця зустріч для нас? Які зміни має принести нам такий довгоочікуваний саміт? Ну, насправді, з 2008 року саміту Бухареста, який був провальним і який фактично запросив Путіна до агресії проти Грузії, і проти України в 2014 році, ми дуже розраховували, що Альянс нарешті стане зрілим, рішучим і відважним, як Збройні Сили України. І наважиться на такий крок, який їм нічого не вартує. Це дати відповідь на подану заявку від імені України, підписану президентом, спікером і прем'єром, щодо пришвидшеного вступу в НАТО. І дати це у вигляді формального запрошення. Тобто це не означає членство завтра. Це не означає, що буде задіяна стаття 5 і американські чи інші платники податків будуть витрачати кошти. Ні. Ми ці маніпуляції намагаємося прояснити. І от щойно було питання до прем'єр-міністра Трюдо, чому Канада публічно не говорить, що вони за те, щоб Україна отримала формальне запрошення зараз. Він сказав, що як тільки дозволять це умови, when conditions allow, тобто навіть Канада боїться відверто сказати Байдену, сказати Шольцу, що на цьому саміті у Вільнюсі він має стати історичним. Чому? Тому що це в інтересах самого Альянсу. З Україною НАТО стане глобальним гравцем. Тому що на цьому саміті, ви знаєте, що буде окрема зустріч НАТО, Швеція плюс Індо-Тихоокеанський регіон країни, представники Японія, Південна Корея, Австралія. Тобто з унікальним досвідом українським, який мають наші ЗСУ, а це практичне ведення бойових дій в умовах уже 10 років агресії, цього не має жодна країна-член НАТО. Ми розробили унікальні системи, як Дельта, Кропива. Тобто ми йдемо в НАТО як контриб'ютор безпеки, як країна-інноватор у веденні військових операцій. І, очевидно, для НАТО, який намагається, як Альянс, запобігати різним загрозам, це надзвичайно великий плюс. Це такий win-win solution, це перемога для всіх. Ну і зважаючи на те, що чинить Росія зараз, де суверенізація Білорусі, є питання в Молдові, де стабілізація через посилення російських впливів Грузії. Тому перемога України має значення для нашого регіону, вона має значення для східного флангу НАТО, вона має значення для НАТО в цілому, і вона має значення для Індо-Тихоокеанського регіону. Що ще потрібно? І це спосіб стримати агресію, щоб вона не вийшла за межі України, і Росія не використала гібридні методи з підриву демократії, використовуючи Балтійське море, те, що ми бачили, використовуючи тактичну ядерну зброю із території Білорусі проти НАТО. Тому, коли Путін зараз, всі побачили, що він слабкий, дуже важливо послати сигнал і російським кланам, які борються між собою, що Україна вже не буферна зона, що Україну бачать в перспективі як рівноправного партнера і члена Альянсу. Також це важливо для інновацій, для інвестицій, для того, щоб мати можливість інвестори отримали безпекові гарантії. Тому ми кажемо, дуже багато конференцій з реконструкції, з відбудови. Дайте запрошення України в НАТО, і це найкращий сигнал для тих, хто хоче відбудовувати. Тут йде також обговорення про пакети допомоги, що країни-члени НАТО збільшать фінансування, почнуть вирішувати проблеми із виробництвом, нарощенням виробництва боєприпасів, озброєнь для того, щоб ми могли відвоювати наші території, а не лише фокусуватися на одному контрнаступі. Тут обговорення про кластерні бомби, так само про F-16, коли почнеться навчання, і ми чекаємо на лідерство США.
Пані Ганно, а скажіть, будь ласка, оце запрошення до Альянсу формальне, як ви правильно зазначили, це ж лише початок на шляху до інтеграції. По суті, що означає цей крок? Наскільки він, ну скажімо так, накладає якусь особливу відповідальність на країни-члени НАТО? А я до того, чому особливо? Тому що певну відповідальність вони і так уже несуть. Ну, насправді, це той самий приклад досвіду Фінляндії, яка за рік вступила в НАТО. Абсолютно. Але між формальним запрошенням і усіма процедурами, як, наприклад, ратифікації в усіх країнах-членах Альянсу, проходить певний шлях. Ви бачите, що Швеція тільки зараз, Ердоган з прем'єром Швеції за присутності генсека НАТО Столтенберга, знайшли порозуміння і отримали запевнення, що парламент Туреччини ратифікує угоду, і це розблокує вступ Швеції до НАТО. Тобто не було ескалацією вступ Фінляндії, а зараз Швеції, для і Росія не застосувала ні тактичну зброю. Всі ці страшилки, які були, не справдилися. Тому ми тут зараз тим, хто наляканий, пояснюємо, що Росія блефує, весь цей шантаж — це спосіб стримати допомогу Україні і стримати нас від членства. Також ми говоримо про Запорізьку атомну станцію для того, щоб запобігти терористичному акту, мають бути жорсткіші сигнали від членів НАТО, від Рамштайн-коаліції до Російської Федерації. Тому що реакція на підрив Каховської станції, гідроелектростанції, була дуже слабкою, насправді, на цей екоцид, який чинить Росія. Ну і в кулуарах, оскільки багато представників урядів, їхніх радників, керівників їхніх офісів, то ми проговорюємо ще й питання, крім зброї, крім атакамсів, питання конфіскації російських активів і питання також трибуналу проти Російської Федерації. Пані Ганно, ви добре сказали про те, що поки ми, коли ми побачили, що Путін слабкий, можливо, ми це побачили завдяки Збройним силам України, але чи бачать це наші партнери на Заході? Ви знаєте, партнери деякі розділилися. Одні бояться поразки Росії, бо вони не готові. І спроба заколоту Пригожина теж показала на Заході, що в них немає стратегії щодо Росії. І тому тут деякі відверто кажуть, що як був Радянський Союз, розвалювався, пригадуєте, в Україну тоді прилітала Тетчев, знаменита промова Буша, Київ Чікен Спіч, які фактично намагалися нас утримати в тюрмі народів Радянського Союзу. І зараз в багатьох теж є такий страх, а що ж буде з ядерною зброєю в Росії, а хто прийде після Путіна, хтось каже, що... Ні, навіть якщо це Пригожин чи Кадиров чи ще щось. Ну, тобто є ті, хто бояться неконтрольованості, хаосу, кровопролиття в Росії, а є ті, які навпаки кажуть, так це дуже добре, тому що це буде розвал Росії, це буде можливість з новими незалежними республіками говорити і про економіку. Ми швидше справимося із ядерним роззброєнням, ми вже маємо досвід з Україною, коли забрали в нас третій в світі ядерний потенціал. Так само і тут. Тому вся проблема в тому, що на Заході якось, знаєте, відбувається таке виродження реального справжнього лідерства. Тих, які готові брати відповідальність не лише за свої країни, а відповідальність за альянси, за континенти. І російська збройна агресія проти України, геноцид, продемонструвала слабкість міжнародних організацій. Тому для НАТО вступ України – це був би шанс показати, що НАТО сильний політично, економічно і військова організація, яка має крутий український досвід як частину уже свого надбання. І це колективна безпека для того, щоб допомогти тій же Білорусі, для того, щоб допомогти Молдові повернути Придністров'я, для того, щоб деокупувати території в Грузії, для того, щоб не дозволити Китаю провокувати нові зони нестабільності в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому ми намагаємося всі ці аргументи переконати. Можливо, чекаємо результатів, бо ще немає рішень. І дійсно, вже зараз ми шлемо тут листи паралельно радникам і Шольца, і іншим. Намагаємося підняти планку амбіцій, закликати до історичної місії Німеччини,
як співвідповідальної, так само морально за це, за те, що Росія чинить геноцид. Пані Ганно, для нас зараз. Так, я вам дуже дякую, на жаль, обмежений час ефірний, але ми почули головне. Я зичу вам успіхів у роботі, тому що зараз вся Україна дивиться на наших політиків там, на саміті, і сподіваємося, що ми матимемо той результат, який нам потрібен, нам, Україні. Це Ганна Гопко, голова правління мережі. А тоді до Вашингтона, якщо Вільнюс нас не задовольнить, ми почнемо негайно рухатися до саміту НАТО в Вашингтоні, і НАТО, вони пошкодують, що вони не дали нам запрошення зараз. Тому що це було, як було з танками. Ми так довго казали, чому танки не дадуть, а потім з ганьбою дали нам танки, сформували коаліцію. Те саме з F-16. Тому краще б зараз дали запрошення і поступово рухали, чим отримують ганьбу критики, що вони перелякані, неспроможні діяти рішуче. Дуже вам дякую. І за цю ремарку теж українці дійсно довели всьому світу свою рішучість, вміння тиснути. А на зв'язку у нас була Ганна Гопко, голова правління мережі ANTS. Вона була з нами із Вільнюса. Дякую вам і успіхів.